всім глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, як здобувають та як витрачають кошти у місті номер один, як, власне, звикли його називати чиновники. Отже, представляю вам гостей сьогоднішньої програми. Олександр Гнатів, заступник голови правління громадської організації «Єдність». Степан Чайко, власник приватного підприємства. Володимир Поляк, правозахисник. Іван Білачинець, фінансовий аналітик. Отже, власне, нещодавно, ледь не переважно більшу частину Мукачева збурила інформація про те, що у приватних підприємців, у власників підприємств міська влада ледь не методом тиску вимагає сплатити величезні кошти за оренду землі, на які вони фактично навіть не мали документів. Пан Степан зіштовхнувся з цією ситуацією, так? Я знаю, що вам прийшли на рахування 300 тисяч. Ну, скажімо так, не нам прийшло, але прийшло і коснулося моєї родини. Моя жінка, вона колись придбала будівлю, і по нинішній день вона не може оформити, землеупорядкувати ці всі документи, які стосуються земельних питань. Скільки ми не ходили, не оббивали пороги, ну, ми чудово розуміємо, що є бюрократія. Бюрократія, вона нікуди не ділася. Як би ми не красили наші стіни, зелений, жовтий, білий колір, бюрократію тяжко скорінити. І натомість завжди воно якось відкладалось на інші терміни, переносилось т.д. і т.п. По сьогоднішній день. В 2017 році, це в березні місяці, я не пам'ятаю дати, нас осінили. Алілуя! Нам прийшли, сказали, що нам дали дозвіл на збір документів, на упорядкування. Скільки часу до цього ви не могли зібрати документи? Ну, понад 10 років. Ми ходили, просили, до речі, ми не втікали, ми не прятались в окопах з пулеметами і в цих панамочках. Ми ходили по місту, нас майже, ну, більшість знає, це всі знайомі, маленьке місце, так що, ну і менше з тим. Ми відразу наступного дня і побіжали в горисполком. Прибіжали, нас обрадували, думаю, Боже, невже щось зрушилося, невже, скажімо так, ця влада, вона стала лицем до людей, почали двигати оці всі нюанси, упорядковувати. До речі, вертаючись назад події, у нас були дуже серйозні проекти, які наша компанія, це є сімейний бізнес, він, скажімо так, втратив. По причині того, що партнери, які хотіли інвестувати в бізнес, в наш край, розвивати інфраструктури, до речі, дороги і т.д. і т.п., якось покращувати край, просто відмовились. Вони сказали, шановні, поки вас нема, що поставити з нами на одній чаші вагів, ми з вами не хочемо працювати. І, до речі, я десь їх зрозумів. Я би так само не поступив. Я би не вкладував гроші в те, що мені не зрозуміли. Ну, менше з тим. Йдемо далі. В березні місяці ми стали щасливими. Нарешті. Нарешті збудеться довгорічна мечта. Надія. Прийшли, так, я нічого не говорю, відразу. Нам допомогли. Супер. Організували вони це все, ну, не на 5, а на 10 балів. Відвели нас по кабінетам, все нам зробили, дозвола, все. І тут починається цікава річ. Це вже треті документи, які ми будемо оформляти, до речі. Треті. У нас є два попередніх акта, не акта, а ці, як їх, землеупорядку. Це у нас треті вже. І, до речі, це не дешеве задоволення. Але є певний термін часу, щоб це все зібрати, десь комусь віддати, хтось завірить, потім тому по кабінетам, по Україні, і нарешті прийшло. Ну, трошки часу пройшло, але це не від нас залежить. Ми не можемо повпливати. Якщо я тут можу підійти до знайомого і попросити, будь ласка, зроби мені не за місяць, а зроби мені там, наприклад, за 10 днів чи за 15 днів. Ну, тут його ласка. Хоче, він зробить. Не хоче, не зробить. Тобто, якщо можна десь щось вплинути, то він зробить.
І так воно рухалось, поки ми недавно отримали лист щастя, так я його назвав, на суму 300 тисяч, майже 300 тисяч, 290. І цинічно то, що це якась, ну не якась, вибачаюсь, це комісія прийняла рішення, що вони, що ми їм зробили такі збитки. Читаючи це все, що вони виклали в цих документах, я не побачив ні одну посадову особу, яка сама зробила ці збитки. Тому що чим я винен, якщо ви мені не даєте товар, який я у вас хочу купити, так? Або ви мені дали товар, не даєте мені заплатити вам за той товар, я хіба винен? Ви могли сплачувати ці 300 тисяч? Ні. Які були ваші дії? Ну, ми написали скаргу на цю комісію. Скаргу написали вищому органу, це є місцева сесія, це скликання депутатів, щоб, ну, по-перше, це вони прийняли і довели цю, до цього абсурда цю комісію і дали їй право використовувати такі речі. Я вважаю, що щоб людину. Тобто на сьогоднішній день з якихось попереджувальних і таких законодавчих органів всі стали карательними. Всі. Буквально всі. Раніше, я пам'ятаю, якісь штрафи виписував людина в погонах. Так? Мала право. Або якісь великі порушення по законам, це вирішував суд. Ось у мене питання до вас всіх. Наскільки правомірними були дії, ось в цьому випадку, та комісії, які були затверджені рішення діями виконкому? Пане Володимире, ви як правозахисник, що скажете? Ну, я уважно слухав якраз, як так назвати, історію. Це ну, одна із, скажімо, таких типових ситуацій. На ваше питання, чи правомірне, власне, однозначна відповідь – неправомірне. Тобто ці речі всі треба бачити з позиції, що є в державі законодавство, воно є чинним, ним керуються всі. Є орган місцевого самоврядування, є цілий блок законів, які регламентують роботу органу місцевого самоврядування, ну, в даному випадку конкретно наша місцева влада, яка має право лише на регуляторні акти. В цьому велика різниця. Тобто рішення, які приймає орган місцевого самоврядування, вони носять характер регуляторних. Тобто вони в якійсь мірі уточнюють специфіку конкретного, скажімо, громади, будемо так говорити. Але це не означає, що перестають діяти центральні закони. Тому, власне, треба в такій послідовності спостерігати за кожною подією. Це і Конституція України, як основний закон у державі. І основні закони, які регламентують цілий ряд сфер діяльності, як суспільства, так і, ну, жодних. Тому, власне, зрозумівши, що йдеться про якусь думку конкретного чиновника чи конкретної якоїсь місцевої влади, ви зразу даєте собі відповідь, що цим порушується наш, ну, ваш чи наш, скажімо так, закон, який прописаний в Конституції. І проблема як така спадає. Не любить влада цього переходу. Ось в чому проблема. Тобто місцева влада тим і захищається, що вона стає прихованою, вона стає закритою, вона не є прозорою. І регламентовані своїми, скажімо, меркантильними інтересами рішення, які приймаються, вони, по-перше, приймаються в специфічний спосіб. Вони приймаються кулуарно, лобіюючи чиїсь приватні конкретні інтереси, ігноруючи інтереси суспільства. І подальше використовується буква закону. Ще раз хочу нагадати, що є при букві закону ще дух закону. Тобто навіть в законах, які є в державі, вони здорові, враховують якусь специфіку конкретній ситуації. То наша влада, на жаль, вона ігнорує і букву, і дух закону, змінюючи букву на свою власну прописну літеру, я би так образно сказав, і порозуміти, з якою метою конкретне яке рішення приймається, воно не завжди просто. Я думаю, що ми ще сьогодні будемо повертатися до конкретних випадків, але однозначно хочу сказати, неправильно, неправомірно. Тобто, якщо йдеться про землю, зокрема в вашому випадку, то ці всі питання чітко регламентуються Земельним кодексом України. Там прописані абсолютно всі речі. Решта технічних документів, вони не мають бути і не є проблемою для громадянина. Ці речі має знати чиновник, керуватися ними. Для громадянина абсолютно достатньо Земельного кодексу України. І там ці, що ви казали, проекти землевідведення, всі ці речі дуже чітко регламентовані. Єдине, що, на жаль, влада сподівається,
сподіваються, що наш суспільство ще не є так обізнано в законах. І тому такі от провокативні спроби не робляться. Скоріше всього буде йти мова про те, що цілий ряд законів ми вже знаємо, вони зараз гарячі, якби на, скажімо, в темі, і Фейсбук популяризує. Коли приймаються рішення, а далі попробувавши, що вони не йдуть або пробуксовують, вони тихенько або формально вони починають скасовуватися. Що робити громадянам, які, наприклад, підприємці, котрі планують? Степану, його абсолютно логічне питання. Підприємець, як мінімум, він планує свою роботу. Це логічно, це нормально. А в такому випадку підприємець може або запланувати якусь річ, яка в подальшому буде скасована, і таким чином він досягнувши свої мети, або він несподівано стає перед фактом, котрий йому оголошує, як вдав в вашому випадку. Однозначно, приміло, не можна стосувати закон задній, тому немає, скажімо, зворотньої сили, такий юридичний термін. У мене є одна невеличка ремарочка, ну ми часто, на жаль, вже звикли так, що коли є якісь певні питання, то наша місцева влада звинувачує всьому центральну, так? Ну, і, власне, щодо цих рішень, ви звертаєтесь до сесії, аби скасувала рішення виконкому. Перед цим ми вже маємо прецедент, так? Коли сесія попередня, яка була наприкінці жовтня, буквально відмінила рішення по Flextronics. Там місто могло втратити фактично 20 мільйонів. Я вже не кажу про ті кошти, які воно втрачає по співпраці з підприємцями, але про це трошки згодом. Чи робиться честь органу місцевого самоврядування виконкому, в даному випадку сесія відміняє його рішення, і це вже не перший раз. Ну це, здається, одна команда працює. Ну, достатньо, якщо дозволити, зрозуміти, що міська рада – це якби регуляторний, але законодавчий орган на місцевому рівні. Виконавчий комітет – це орган, який просто має виконувати рішення. Він не має права проявляти якусь власну ініціативу або абсолютно діяти відповідно від своїх якихось побажань. Є комісії. На жаль, раніше була хоча б формально, вона починала зароджуватися громадська рада при виконавчому комітеті, де питання в якійсь мірі оголошувалися, досліджувалися чи мали думка вже. То зараз працює схема. Є комісія при комісіях, котра створюється, наповняється рішенням одної і тої самої особи, і один особа сама собі таким чином рекомендує, підтверджує і нарешті завершує це прийняттям рішення на сесії міської ради. Звичайно, це є нонсенс, це є абсурдність, і вона приводить до тих наслідків, котрі ми маємо з вами, коли рішення після оголошення, прочитавши їх чи ознайомившись в засобах масової інформації, ми дивуємося інколи, хто і в який спосіб міг навіть додуматися до певних речей. Втрата 20 мільйонів – красномовний приклад. Ну, ось вам приклад, коли владі, якби, вони не загубилися, зауважно, не загубилися, вони десь є. Інша справа, що вони перейшли із однієї кишені в кишеню другу, не підконтрольну громаді. Тому я ще раз звертаю увагу, громада абсолютно є завжди права, вона має право багато питань рішати, але через непрозорість реальної влади місцевої, вона якби позбавлена такого права. Тому в суді ці питання, звичайно, рішаються. І ми в суді зустрічаємося з цим питанням. Там воно все стає, як правило, на місце. Неприємно це бачити. От що я вас підтримую абсолютно, що такі речі не роблять честі органам місцевої влади. І місто номер один стає номером один в якій постасі, чи в позитиві, чи в негативі. Розумієте? Тому не хотіло би бути містом номер один в негативному списку. От про що йдеться. Пане Степане, я думаю, що сума податків, яку ваше підприємство сплачує, чимала. Так само чимало податків сплачують підприємці, які разом у спілці з паном Олександром, так, про які ми багато говоримо. Реально, чи дослухається до вас, до ваших пропозицій, чи є співпраця з підприємцями? Ось ви щойно назвали приклад. Так, місто могло отримати ще більше податків від вас, якби йшло десь на зустріч, якби ви створили нові робочі місця, нові підприємства і так далі. Питання до всіх: наскільки дослухаються ось до таких активних людей, які мають свою позицію, які могли б десь могли підсказати, би як уникнути таких помилок, якось про сьогодні ми про це говоримо. Ну, тут, перш за все, на мою думку, у мене є суб'єктивна думка на цей рахунок. Мені здається, що влада трошки упереджено ставиться до бізнесу. Як класіка, цитуючи класиків, так, коли питає граф, що люди кричать на вулиці свою гувернантку, щоб вийшла, з'ясувала, а вона вийшла і заходить, каже, люди скандують, щоб не було багатих. Він каже, цікаво, мій дідо завжди хотів, щоб не було бідних. Є чудова річ, якщо влада не може бізнесу допомогти, то нехай не заважає. Нехай бізнес сам все зробить, сплатить налоги, вирівняється, і всі будуть біжати і платити ті налоги. Але треба зробити для всіх ігроків, які на цьому поприщі грають, однакові правила. Не може бути один білий, другий сірий, третій чорний, четвертий червоний. От тому так, цьому так. До речі, земля. З цією землею
Минуточку, ми ще не вирішили, якщо б нам держава запропонувала, як це робиться за кордоном десь, ну, скажімо так, ось є територія землі, чи будете ви її використовувати, на неї така ціна. Ми можемо вам зробити якісь скидки, ми можемо вам запропонувати інші умови, чи такі умови, чи сякі умови. Ні, це є об'єкт, ми купили об'єкт і купили огорожу. Землю ми навіть не використовували. Ми її косили, доглядали. Але жодного разу, якщо місцеві чиновники приїжджали, не було такого, щоб ми їх не пустили на їхню територію. Земля – це є товар. Це власність місцевої ради. Ми нічого не маємо проти. Прошу, якщо вони прийшли і сказали, заберіть забор, так, ми тут будемо будувати. Дитячий садочок. Питань нема. Може, то вирішилося. Будуйте на здоров'я. Але цього нічого не зробили. По першому питанню, безумовно, дії влади носять незаконний характер. Взяти, наприклад, простіший примір. Ми, ніхто із нас, не зайде в жодний магазин, буханку хліба не візьме звідти. Значить, доки ми не пройдемо через касу і не заплатимо. У даному випадку власник магазина отримує кошти за свій товар. У випадку із земельними ресурсами, до речі, це одно із саме головних наших надбань, такий товар, який більше ніким не виробляється. І таке халатне відношення міської влади до цього, що роками, десятки років, це не приведено в належний стан, не розподілено між власниками, хто має турбуватися в першу чергу за те, щоб документація була приведена в порядок, як не власник. Власник має передати повний пакет документу. Значить, якщо ти маєш земельну ділянку, ти маєш передати її. Значить, і оформити договір оренди. Хто це мав зробити? Десятки років ці люди є на місці. Давайте спитаємо їх. У мене питання до міського голови, значить, до начальника управління земельних ресурсів, до начальника управління комунальної власності міста. Чому це не зроблено? А чому до них питань не є? Чому до них немає питань, значить, не ставить до них ні прокуратура, ні мер міста? Чому це не було зроблено? Така халатність. Наскільки ви, як підприємці, ефективно контролюєте ті податки, які ви сплачуєте? Ну, це питання трошки риторичне, до чого я веду? Ось нещодавно, зокрема, через наш канал ми оприлюднили так, що освітлення ратуші обійшлось більше як 1 мільйон гривень платників податків міста. Про те, що сакури, на які планували 1,5 мільйони, потім на сесії підняли питання, обійшлися 800 тисяч, гроші ще не виділені, сакури вже ростуть, ну, це інше питання, так? Я вже не кажу про ті комунальні підприємства, про які ми говорили багато разів. Реально, хто і як може контролювати, в чиїх це силах, використання ефективних коштів? Дивіться, щоб відповісти на ваше питання, це треба розглядати в комплексі. І наповнення бюджету, що ми і коснулися теми тої, що незаконно, ну, дуже ся хоче взяти 300 тисяч. Дуже ся хоче. Немає законної підстави, але треба. Якщо людина слаба, значить, вона би внесла цих 300 тисяч і пішла на поводу у цих людей. На сьогоднішній день у мене немає довіри. І всіх людей, які я знаю, що до мене звертаються, немає довіри до влади у тому питанні, чи будуть ефективно використані ці гроші. Більшість людей не шкодує ці гроші, якщо вони би були направлені дійсно, значить, на дороги, на тротуари, значить, паркові зони. Хай буде це пішохідні мости через Латерицю, ну, то, що дійсно буде допомагати людям, значить, почувати себе людиною. На сьогоднішній день ви навели приклад із освітленням ратуші. Я би погодився, що і це треба робити. Але, дивіться, значить, так, я стаю на місто людини, яка виходить із району, ну, хай буде вулиця Польова, де я недавно був. Ні каналізації, ні дороги, нічого. Значить, двома ногами я стою в калюжу, виходжу із свого будинку і моя жінка виходить, значить, у каблуках, кілометр два йде до зупинки, сідає на автобус. Що моя жінка має, значить, я маю відчувати?
почуття гордості за моє місто, що ратуша освітлюється. Ну, питання рекомендує. Якась послідовність, використання коштів, значить, має бути якась логіка, якась послідовність. Мають бути спочатку забезпечені первинні потреби тих людей, які наповнюють бюджет. Ну, в першу чергу, значить, ми ж маємо зробити, ми вже 25 років топчемося на місці, значить, ми не можемо зробити на дорогах тверде покриття. Значить, ми зробили, значить, собі кожен собі будинок, построїв маленький чи великий. Ми у більшості людей, значить, є ручки і ножки, і голови, значить, не самі дурні у світі. Чому ми виходимо із свого подвір'я і упадаємо, значить, двома ногами у калюжу? На цим ніхто не має замислитися. На місці мера, цих радників, безпорадників. Хтось має подумати, значить, що є, крім центра міста, крім ратуші, і ще остальне місто. Пане Іване, ну зараз ваш. Я би хотів, от я послухав всіх наших гостей, я би хотів трошки коротко відповісти на деякі питання, які ви задавали. Я би зупинився на останньому, хто би мав контролювати, як контролюють підприємці, які в основному, в принципі, я вам скажу, щоб кожен наш, хто дивиться сьогодні передачу, розумів, що 75% бюджету міста – це податки, які сплачують наші мешканці через податок з доходів з фізичних осіб, які працюють на підприємствах, організаціях міста, та підприємці, які займаються підприємською діяльністю. Це ви повинні розуміти, це, якщо за 9 місяців брати, теж дві цифри назву. Якщо то виконання склало 204 мільйона, то біля 150 мільйонів – це податки, от ті, які я тільки що назвав. Як мають контролювати? Я дуже проста відповідь. Наші мешканці, наші підприємці, наші всі, які сьогодні проживають в місті Мукачево, повинні контролювати владу через представників від себе, тобто депутатів, які сьогодні знаходяться у нашій міській владі. На жаль, сьогодні депутати складають більшість, це провладна більшість, яка зацікавлена підігривати нашому меру. Тобто вони приймають те, що їм треба. От ті наприймали ті всі рішення, і ніякої відповідальності за ті рішення нема. І правду сказав пан Володимир, що треба звертатися в суд і добиватися не тільки скасування цих рішень, а добиватися відповідальності за ті рішення, хто понесе відповідальність за ті чи інші недоліки, які сьогодні вони роблять у себе у ратуші. Тому що один підприємець не може запустити бізнес, другий має сплатити, не знаю, звідки ті кошти, і так далі, і так далі. Це відповідь коротка на одне питання, на друге. Чому сьогодні запустилася ця машина сплати орендної плати суб'єктів підприємницької діяльності, які отримали землю на постійне користування? Проблем нема. Нехай їх спеціалісти повчаться, як треба отримати кошти, які надійдуть до місцевого бюджету у виді орендної плати. Нехай повчаться. На підставі яких документів любий суб'єкт підприємницької діяльності має право сплатити в бюджет кошти? Або договір, який складений, на підставі договору визначена сума і нарахування, і сплата у бюджет. Це раз. Якщо такого договору немає, 7 років, хто винен цьому? Підприємець? Чи той чиновник, який недолугий чиновник, який не зміг організувати цю роботу? Я мав нагоду зустрітися на цій неділі, і Вікторія була свідком, коли один з депутатів говорить, ну що, ми втрачаємо бюджет, кошти, я говорю, чекайте, а ви визивали керівника управління комунальної власності? Чому він не подав вам списки, з якими не заключено договори оренди і причини незаключення? Чи він відмовився заключати, чи він не хоче платити, чи ви йому не зробили цей договір? Ви навіть до цього не дійшли.
Ви комісіонно прийняли рішення, будемо забирати за останні 5 років, 7 років, будемо забирати якісь кошти. Це нонсенс, це суперечить чинному законодавству. Я вважаю, що це, я не скажу рано чи пізно, а це дуже скоро, це рішення буде відмінено. Чи то буде відмінено рішенням сесії, чи то буде відмінено в судовому порядку, це вже питання друге. І останнє, що би я ще хотів на ці всі три питання відповісти, щоб влада зрозуміла одну просту річ. Ми завжди говоримо одну дуже простеньку річ. Підприємці, які сьогодні працюють у такий важкий час, на даному етапі, життєвому етапі України і нашого міста, і можуть сплачувати бюджет тим самим, можуть утримувати наше місто на плаву, і як наші дуже красиво говорять, що не перші, не другі, але перші, ми завжди самокращі, і утримувати це місто на такому плаву, вони повинні знімати шляпу, максимально робити все для того, щоб ці підприємці мали можливість не тільки не мішати, а мали можливість працювати з порозумінням влади, а влада максимально допомагати цьому. Щоб підтвердити слова, що вони нічого не допомагають, то приймаючи любі рішення, програми, рішення, що не подивишся, яка програма, ніколи іще я не бачив за ці останні 2 роки, щоб була програма прийнята щодо підтримки підприємництва в місті Мукачево. Пане Іване, я мушу доповнити до цієї вашої фрази. Зараз на наступному тижні буде сесія, і ви кажете про ухвалення програм. До речі, там є 2 дуже цікаві програми. Одна з них називається «Про підтримки діяльності ММКП Мукачевський аеропорт». Не знаю, чи варто про це говорити, але ви відкрите на сайті міської ради, там є повний перелік рішень. Ще одна програма про висвітлення діяльності, інформаційної діяльності міської ради, там передбачено щороку 400 тисяч. Я думаю, не складно поділити на 12 місяців, скільки це вийде, і будете мати досить таки непогану суму. Питання до цінності використання коштів, питання, коли йдеться позов, прокуратура, коли невідомо, чиї ці землі. І багато таких рішень знову доведеться в судах. Вікторія, я ще 2 цифри назву, ви дуже праві. Програми приймаються, я не знаю навіть звідки вони народжуються. Я вам чесно скажу, але коли дивишся програму на початок року, коли за грудень 2016 року програми, які були затверджені на 2017 рік, то я вам скажу, програми, якщо в загальному взяти суму програм, для яких буде забезпечуватися фінансування з міського бюджету, то вона склала понад 100 мільйонів. Розумієте, що таке 100 мільйонів? Це програми, це ви маєте розуміти. В першу чергу ми маємо фінансувати. Це заробітну плату, соціальні питання, захищені статті. Соціальні питання. Чому не ставляться у пріоритетність фінансування з міського бюджету соціальні питання? Вони рахують, що якщо людина десь має якусь пільгу, пенсіонер, в аптеці, і то окремій аптеці, це питання окремі аптеці, то це є вирішення соціальних питань. Чому, маючи кошти, вони виділяють 50 мільйонів Мукачевському водоканалу, а тепер послухайте для чого. Не для модернізації водоканалу, щоб краще вода була, щоб щоденно вода була 24 години, а вони виділяють для покривати ті проблеми, які виникають в водоканалі у зв'язку з недолугістю їх керівництвом керувати цим підприємством. От і все. Вони закривають дірки, і тим більше ті створення тих 15-16 комунальних підприємств, які теж через програми фінансуються. Кладуть свою конкретну людину, яка отримує непогану заробітну плату. Заробітна плата складає не менше 10 тисяч, не менше. Це заробітна плата, це не фонд заробітної плати, це заробітна плата. А якщо подивимося відомість, то подивитися, що й 25. І, власне, час нашого ефіру спливає. Пане Володимире, не можу вас не запитати. Скажіть, будь ласка, якщо, скажімо, рішення, як у випадку пана Степана, не відмінить сесії, якщо доведеться звертатися в суд, якщо прийме сторону підприємця, адже ви кажете, що згідно закону рішення виконкому було неправомірним. Чи є якась відповідальність передбачена для тих чиновників, які ухвалюють завідомо неправдиві рішення, чи неправильні, чи, можливо, вони по незнанню їх ухвалюють, чи тому, що була команда така? Ну, не знаю. Але чи знають люди про те, що вони, врешті-решт, несуть якусь відповідальність за свої необдумані дії?
Дякую. Моя приватна думка, виходячи з досвіду, коли ми зустрічаємося з такими питаннями приблизно в суді, а там вже ми змушені чітко називати речі своїми іменами. Хочу вам, на жаль, сказати, що притягнути до відповідальності якогось чиновника безпосередньо за рішення просто теоретично неможливо, оскільки рішення – це рішення колегіального органу. На жаль, ні цивільний, ні кримінальний, ні адміністративний кодекс не передбачає притягнення відповідальності колегіального органу. Це відомо владі. Власне, якщо ми зараз говоримо, чи контролюють підприємці свої ж кошти, котрі вони створюють, хочу вам більш відверто сказати, вони тут чомусь скромніше, як кажуть, не контролюють. Нема механізму контролю. Тому нас ставлять перед фактом, котрий покривається буквою органу місцевого самоврядування. І тим самим вважається, що вони законні. На частину вашого питання, чи можна скасувати? Може орган місцевого самоврядування скасувати своє рішення, але законодавці, Конституційний суд з цього приводу чітко висловився. Якщо дане рішення не набуває з кінцем якихось речових прав, тоді всі рішення можуть бути скасовані лише в судовому порядку. Воно тяжче, але і тут можна. Тобто теоретично скасувати можна рішення будь-яке, якщо воно не відповідає закону. Питання в механізмі, питання в тому, що фахово треба ці речі поставити, однак суд не прийме до уваги. Проблема в іншому. Проблема в тому, що люди не все знають, не все розуміють. І пан оговорився, що земля знаходиться у власності влади неправильно. Земля знаходилася і знаходиться у власності державної. Місцева влада має лише повноваження, делеговані їй державою в порядку ревізії контролю за розподілом землі. Тобто самостійних прав на землю жодний орган місцевого самоврядування не має. І тому намальована нам картина, що орган місцевого самоврядування ставить нас перед фактом, хочу дам земельну ділянку, хочу не дам, хочу дам 6 сотих, хочу дам 10 сотих, при тому, що земельний кодекс передбачає 5 рівнею, тобто ми маємо одночасно кожним громадянином України право отримати 5 земельних ділянок одночасно безоплатно. То рішення прийняти на органі місцевого самоврядування Мукачеві, яким обмежується навіть не 10 сотих, бо ліміт земельний кодекс передбачає для обслуговування житла 10, до 10 сотих землі, до 6, воно абсолютно надумане. Неправильно, сформульовано виключно на місцевому рівні, ніким, нічим не контрольоване. І, на жаль, представництво, як казав пан Іван, що в органах влади у нас є депутати місцевої ради, вони або в якійсь мірі не поінформовані в цих питаннях, тобто не фахівці, або діють за чиєюсь вказівкою чи лобіюються закони. От вам і вся правда. Тому я би просто рекомендував нашим, по-перше, телеглядачам, не ускладнювати, бо зразу всього вивчити не можна. Зрозуміти одну річ, кожен громадянин міста є власником корпоративним всієї власності. Я сказав більше, комунальна власність – це досить застарілий термін. Комунальність розуміється ще з радянських часів, коли було поняття комунізму. Все наше. А термін сьогодні вимагає іншого дефініції чи розуміння. Кожне майно, річ є частково наше. Тобто логічніше було вести розмову про спільну часткову власність на майно, яке перебуває під контролем громади, розуміючи територіально. Так би було набагато простіше зрозуміти рух цього. Я буквально вчора мав можливість бути у районній раді Мукачівській. Ну, не буду називати вона чиновників. Так от термін з уст високопоставленого чиновника, що адміністрація державна Мукачівська передала в районну раду комунальне майно, не знаючи відповісти, яке, чому, і чи передала, і чи була б власником колись адміністрації державної якогось майна, це був, звісно, нонсенс правовий. Тобто ми це чуємо з уст. В результаті от ми маємо таку проблему. Чиновник сидить зараз не на розподілі прибутків, каже пан Іван, формуючи його приватними підприємствами чи підприємствами, бізнесом, скажімо, чистим, прозорим бізнесом. А чиновники сидять на фінансових потоках. Ми втратили поняття платник податків, як особа, котра і контролювати би мала ці податки. Тобто є фінанси, їх не дарма називали потоками, вони дійсно йдуть, про це знає влада, вона контролює ситуацію. І мова йде лише мати, так би, речаги впливу і цими фінансовими потоками керувати. Тому до нас з вами, скажімо, до громадян міста, я би дуже хотів, щоб ми на кінець-то зрозуміли ці речі, що це треба контролювати. І це лише нам треба контролювати. І ніхто без нас не буде контролювати. Або знайдуться чиновники, котрі цими речами, вони на цьому розуміються. Вони спеціально створили собі ці капсули. І таким чином у нас перспектив би не було. Я би просто хотів у телеглядачів оптимізму більше попросити, більше впевненості. Можна скасувати будь-яке рішення. Який спосіб? Це не істотно, але можна. Можна ставити питання перед тим, ну, майже включно того, щоб ставити тому же меру міста. Його треба в кінці кінців зрозуміти, що мер міста це найманий працівник. І цим, власне, сказано все, решта питань.
немає у нас, скажімо, божків, боженят і так далі. Оце треба зрозуміти громадянам. І тоді нема проблем у нас. А як досягти цієї мети? Давайте імпічим, давайте. Чому не перевибори? Будь ласка. Просто це має... Зовсім іншої розмови, тому не будемо поглиблюватися в ці деталі. Дякую вам, пане Олександре, пане Степане, як підприємці, що скажете на сам кінець своїм колегам, що скажете жителям міста, ну, можливо, до представників влади у вас є питання? Хотілося б звернутися до радників, якщо дійсно якісь є ще такі, що дійсно хочуть, допускаю, хочуть навести лад у місті, повернути все в правове поле, викликати начальника управління комунальної власності, пана Лавренка Олександра, дати чіткі завдання, зробити інвентаризацію всіх земель громади, власники, які потребують оформлення цієї документації, завтрашнім днем пооформляти всі договори оренди, передивитися всі нормативно-грошові оцінки, значить, передивитися коефіцієнти, значить, тому що то, що я бачу, значить, вони трошки завищені. І вони впливають, і в тому числі податковим тягарем лягають на підприємство. Значить, комунальні послуги, інші, значить, витрати, які лягають сьогодні на підприємство, є непосильні. Значить, це мають розуміти, якщо є радники, а щоб ми їх не називали безпорадниками. Якщо хоч один є, будь ласка, прислухайтесь, тому що ви і так це все зробите. Значить, лише будете ганьбу мати, значить, коли будуть скасовуватися ваші рішення у суді. Не робіть собі ганьбу, будьте добрі, значить, зробіть це. До мешканців міста хотів би звернутися і з тим, і підтримати думку пана Володимира у тому, що дійсно треба мати оптимізм, треба мати свою позицію. Кожний, значить, має добиватися на своєму місці ту частку благ, яка має бути йому по... Я вже на цьому наголошував. Дорога, значить, це не є якась забаганка. Каналізація, значить, це є вже всі атрибути 21-го сторіччя, значить, це все має бути. Значить, все люди мають вимагати. Значить, для цього потрібно. Звісно, не кожен може, знає, допустимо, грамотно звернутися у міську раду, значить, но на вулиці, значить, є якісь більш активні люди, значить, навколо них мають об'єднуватися інші і звертатися, значить, тому що мер міста, якщо він не отримує, значить, такі прохання від громадян, звісно, він бачить на своєму рахунку, значить, тисячі-тисячі гривень, і йому хочеться освітити не тільки ратушу, значить, всі пам'ятники, замок, і ще Бог знає, що, значить, що ми будемо освітлювати, значить, думаю, так. Пане Степане. Що стосовно місцевого самоврядування і влади, то, звісно, мені тяжко коментувати ці всі речі, тому що я займаюся бізнесом, я не хочу влізати в політику, мене це взагалі не цікавить. Ці передряги, перетягування якихось канатів один до іншого, опозиція, якщо влада працює в унісон на благо міста, я не говорю вже про ту версту населення, яка конче потребує ті кошти, чи ту вулицю, чи то, але на благо міста. Просто не треба нічого видумувати. Є міст. Ми ж тут народилися, ми тут кожний день, 24 години ранком встаємо, вночі гуляємо, вечором всі праздники, все. І нам треба дивитися не тільки на центр міста. Там, на периферії, теж живуть люди. І коли людина приїжджає на периферію, то в неї складається цікаве враження про владу, перш за все. У нас були гості, тепер приїжджали по роботі, в справах дивилися, і ми їх привезли на нашу територію. Я їх віз по Пряшевській. Це єдиний участок, такий більш-менш асфальт. Все, я їх привіз туди. І в себе нічого. Тоді він сказав, а що у вас такі ці переходи, дорога? Тут, каже, це як, у вас поділено? Чи... Я говорю, ні, це просто, ну, от ремонтують, це все буде. Тобто мені самому стидно.
Мені ганьба за те, що я повинен відповідати на такі безглузді запитання у людини, яка не розуміє, як то можна кусок дороги зробити, а потім не зробити. Залишити ями, калюжі, як Олександр говорив. Ну, звісно, хочеться більше конструктива. Більше конструктива, хочеться, щоб влада працювала, по-перше, з громадою, з простими людьми, цікавилася їхніми недостатками, що потрібно народу. Може, ті сакури чи ще там ті освітлення. І не було таким негальним питанням. Можна було його там вирішити через деякий певний час. Можна були другі питання, які потребували конче зробити це. Ну, перш за все, от, це моя така суб'єктивна думка, але мені здається, що трошки треба притормозити цей процес, скажімо так, кончиться земля. Заберуть всі гроші, всім роздадуть в оренду, хтось викупить, і це закінчить. Тоді чим буде займатися наша рада? Де гроші будуть брати? Придумають ще щось? Ну, от на цьому я їх хочу, як кажуть, закінчити оце щодо влади. Щодо громадян, ну, я знаю, що мій випадок – це, скажімо так, Сливки. Є набагато гуще, є під мільйон, під три, там нормально, там людей по повній програмі. Ну, я не знаю їхні справи і т.д. і т.п., але мені здається, що я повторюю, що якщо влада не може допомогти бізнесу, то нехай не заважає. Все буде. Все, бізнес сам принесе гроші. Його не треба підштовхувати, підбурювати. Це все як бумеранг. Воно все робить спроти. Вони бізнес сам принесе. Як за кордоном. Люди зранку встають і думають, я сплатив налоги чи не сплатив. Біжить в банкомат, засовує карточку, йде, а, зняли. Фу, з полегшенням здихнув і пішов працювати. О, отак повинно бути і у нас. Пане Іване, що скажете до завершення? Я би, що, як завжди, хотів би звернутися і до влади, і до наших мешканців, наших жителів нашого міста, прекрасного нашого міста. Я би хотів до влади, завжди ми звертаємося, але влада нас не чує. Що би ми не говорили, ми декілька разів вже запрошували сюди, щоб подискусувати, щоб влада почула нас, через наші уста почула наших мешканців. Ну, на жаль, влада нас не чує і чути не хоче. І я би дуже хотів, щоб вони зрозуміли одну просту річ. Не завжди ви будете при владі. Ви повинні сьогодні працювати так, щоб кожен із нас, в тому числі я і кожен мешканець нашого міста сказав, оце влада. Я не хочу тепер зупинятися на тому, що підсвітлення – це нонсенс, такі речі ніколи не робиться у той час, коли пріоритетність набагато привабливіша до інших витрат, які би сьогодні могла влада здійснювати. На жаль, вона здійснює ті витрати, які вигідно їй, де є фінансова зацікавленість. Так як пан Степан говорив, що кінчиться земля, грошися не кінчать ніколи. Схеми не кончаться ніколи. Але ми повинні розуміти одну просту річ. Ми повинні покінчити схемами. Ми повинні зрозуміти одну просту річ. Ми повинні робити максимально все, а я це рекомендую владі, для того, щоб наші мешканці жили набагато краще. Раз. До мешканців я би хотів звернути по-другому. Не будьте, і я вже звертався, не будьте байдужі. Бо проблема одного тягне за собою проблему другого. Якщо нас буде більше, ми переможемо. Якщо підприємці згуртуються, і не один буде Степан, а завтра тот, що 2 мільйонник, як Степан називав. Він, якщо буде один, його поламають. Якщо їх буде багато, їх не зломлять. І третє, що би хотів, і владі, і виборцям, тепер скажу виборцям, тому що ви завжди повинні пам'ятати ту обіцянку, яку давав нам наш майбутній мер перед виборами.
Я ніколи не забуду, будучи в Підгорянах. Я особисто був на тій зустрічі, можу сказати, де. На Закарпатській, 37. Він просто не бачив мене. Там моя тьоща померла. Значить, де він... Бо одне з запитань пенсіонера було таке. А як ви будете перед нами нести відповідальність за всі ваші слова, що ви сказали, тут буде це, тут буде це, тут буде це. Він сказав, кожен 3 місяці я буду тут у вас у дворі. Я людину, не то, що кожні 3 місяці не бачу, я людину не в тому дворі. Він не прозвітувався перший рік, і другий, і так далі, і так далі. Я хотів би закликати його. Якщо людина сказала слово, докаже ділом. Дякую. Дякую вам, пане Володимире. Я коротенько. Хотів би, по-перше, подякувати вам за те, що дійсно ще єдина структура, яка реально на ці речі звертає увагу і намагається в якийсь спосіб навести ладу. Це є наші мас-медіа, поважне СКМ в студію. Великого ще раз хотів би подякувати і від свого імені, від імені мешканців. Хотів би приклад привести такий, бо мені частину права доручили вести, що в спорі між двома юристами в результаті завжди 3 істини. Кожна своя і третя. Тому, користуючись цим, я хотів лише зауважити, що є в державі і ніким не відмінно верховенство права. Що стосується відносин громадян з владою, я б хотів порекомендувати нашим телеглядачам зрозуміти, що вони мають право, а влада має обов'язки. Не плутати ці речі і все стає на своїх місцях. Ну і щиро успіхів, досягнень ваших, кожного з ваших проблем, задач, мрій, досягнень. І не бути інертними, бути оптимістами. Дякую. Дякую вам. Дякую за те, що згодились взяти участь у програмі. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про певні речі, які потрібно вирішити, які мають знати громадяни. Отже, дійте в межах закону, знайте про свої права, а ті, хто це повинен знати, нехай би знав і про свої обов'язки. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.